Урізноманітнити програму фестивалю «Золотої осені» славутичани можуть, відвідавши виставки. Так, зокрема, у бібліотечно-інформаційному центрі на вас чекає чарівний світ вишивки на канві, автором якої є славутичанка Наталія Кокіна, що 7 років тому відкрила у собі любов до вишивки і наразі має чим похизуватися. До своїх улюблених робіт Наталія відносить картини «Кіт» та «Куку», що вишиті на канві у техніці «Лічильний хрестик». До слова, картина «Куку» з дівчинкою налічує 48 тисяч стібків. При вишивці було задіяно 108 кольорів, серед яких 47 – це бленди. Змішані кольори, що надають картині ще більшої реалістичності. Серед інших робіт помічаємо панелі Клейтона, що дають можливість поринути у незабутню подорож країнами. Також до авторських робіт Наталія додала реставрації вишивок культурних надбань воєнних років. Стара основа тканини, що з роками втратила свій колір та потерла, потребувала реконструкції. Наталія залишила першочерговий вигляд вишивки та при цьому відновила основу. У музеї ж діє виставка «На пленері», представлена роботами автора Альберта Сидорова, який народився 16 лютого 1935 року в місті Селіхард, а в період з 1956 по 1960 роки проходив службу у флоті на Балтиці. Після демобілізації вступив до Державного заочного народного університету мистецтв та до 1986 року працював художником-оформлювачем в місті Сиктивкар. В січні 1986 року переїздить до України в Прип'ять, працювати в художніх майстернях директором. Після аварії на Чорнобильській АЕС переїжджає жити до Славутича. Працює художником-оформлювачем в управлінні житлово-комунального господарства. На початку 1990-х вийшов на пенсію і суцільно зайнявся написанням пейзажного живопису. Картини художника знаходяться в приватних колекціях на території України і Росії, а наразі їх мають можливість побачити і славутичани. Ну а у дитячій школі мистецтв вже представлені роботи викладача відділення образотворчого мистецтва Лариси Хілобок під назвою «Моє натхнення». Роботи авторки добре відомі славутичанам, і їх неодноразово можна було побачити на виставкових площадках міста. Лариса працює в техніці олійного живопису та акварелі. Любов до природи рідного краю авторки знайшла своє відображення у картинах. Авторка все частіше надає перевагу національному пейзажу. В період з 1999 по 2006 рік було презентовано 5 особистих виставок під назвою «Україна моя», а наразі у арсеналі авторки натюрморти та пейзажі, що викликають приємні емоції та надихають не лише автора, а й глядачів. Ну і якщо часу у вас зовсім небагато, але від буденних турбот ви все ж таки втомились, то проходячи повз другий корпус школи мистецтв, зупиніться на мить біля вітрини, аби помилуватися роботами учнів школи мистецтв, що зібрані в одну художню виставку на цюрморт, і відпочиньте у своїх думках та душею.